І почнемо з гарних новин. ЗСУ «Фільгран» вдарили безпілотниками по буксиру «Інженер Смірнов» та баржі «Секція 179» в Таганрозькій затоці. Капітан буксиру доповів, що внаслідок атаки у баржі є незначні пошкодження вище вітерлінії, а у буксира вибиті шибки. Також двоє членів екіпажу отримали осколкові поранення. Та на цьому наші військові зупинятися не стали. Вночі захисники уразили зенітний ракетний дивізіон С-400 окупантів в районі Джанкоя і два зенітних ракетних дивізіона С-300 біля Чорноморська та Євпаторії. У Генштабі додали, що російські окупанти не змогли перехопити жодну із випущених ракет. Є новини із Сумщини. Вчорашня русня, яка нібито захопила прикордонний населений пункт, була ліквідована. У Рижівці російський прапор знищено, присутності окупанта немає. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент Франції Макрон оголосив про дострокове припинення повноважень парламенту після провалу на євровиборах. «Я не можу діяти так, ніби нічого не сталося. Саме тому, провівши консультації, передбачені статтею 12 нашої Конституції, я вирішив знову надати вам вибір нашого парламентського майбутнього шляхом голосування. Перший тур відбудеться 30 червня, другий – 7 липня». Деякі винищувачі F-16, які передають партнери, зберігатимуть на безпечних авіабазах за межами України. Про це сказав начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергій Голубцов. Він зазначив, що анонсовані літаки будуть дуже вагомою ціллю для росіян. За підрахунком військового, для мінімального активного захисту F-16 в Україні потрібно щонайменше дві батареї «Петріот» та дві батареї типу «Насамс». На це одразу відреагували росіяни. Голова військового комітету Держдуми Російської Федерації Картаполов заявив, що F-16 та аеродроми їх базування за межами України стануть законною метою для Росії. І поки росіяни думають, що робити з F-16, всередині Росії відбуваються методичні диверсії. В Самарі спалахнула масштабна пожежа на підприємстві. І, як пишуть самі розпабліки, все відбулося після кількох вибухів. І на сам кінець. Через кілька тижнів Україна почне випробування керованих авіабомб власного виробництва. Наразі повітряні сили ЗСУ використовують каби західного виробництва.